Без громадського транспорту ніяк, в унісон стверджують ужгородці. Наполягають на відновленні пасажирських перевезень з утриманням карантинних норм. Адже розуміють, ситуація з рівнем захворюваності критична, але життя не зупинилося. Дуже погано. І все погано. Важко без транспорту, тому що якщо потрібно на дальній відстані, то немає змоги добратися. Тому я би казала, що можливо би запустити, але я розумію, що не рентабельно і перевізникам, але важко і тим, хто пасажири. Особливо, якщо комусь потрібно до лікарні добиратися, до маму, у кого хтось лежить у лікарні, то дуже складно. Я розумію, вся Україна червона зона, але я рахую, що маршрутки мають їздити. На таксі одягаємо маски і нас чекає таксі. Дорого, я розумію, як кажу, хоч червона зона, але маршрутки мають їздити. Я розумію, масочний режим, дистанція, але мають їздити. Рішення про обмеження пасажирських перевезень у червоній зоні – віднедавна прерогатива регіональних комісій ТЕБ та НС. Так, заборону здійснення на території Закарпаття регулярних та нерегулярних перевезень пасажирів автомобільним та залізничним транспортом продовжено до 5 квітня 2021 року. У нас епідемічна ситуація не дозволяла запустити маршрутні транспортні засоби внутрішнього сполучення місцевого і сполучення внутрішньообласного. Основним засобом транспортування цього вірусу якраз і є маршрутні транспортні засоби. Потрібно розуміти, що громадський транспорт – це, окрім того, що транспортування людей – це ще приватні підприємства, комунальні підприємства, які працюють і заробляють кошти. Самі перевізники говорять про те, що є певні рівні і є певні розширення, при яких вони можуть запускатися. Тобто, що ви розуміли, запускати транспортний засіб, маршрутні транспортні засоби на 50% заповненості з карантинного обмеження – це абсолютно невигідно. Ігор Шинкарюк каже, очікуємо покращення під ситуацією Закарпаття, адже спостерігається позитивна динаміка. Залишилося подолати один показник – буквально у 2%. І тоді 5 квітня 2021 року на черговому засіданні регіональної комісії ТЕБ та НС приймуть позитивне рішення щодо відновлення руху громадського транспорту з дотриманням карантинних норм.